Вперше у Дніпрі фешн-показ 2023-2024 «Осінь-зима» у супроводі симфонічного оркестру вже 12 листопада. Моделі віком від 5 до 60 років зможуть показати вбрання українських дизайнерів. І саме про цей захід будемо говорити з організаторкою Світланою Старостенко. Світлано, добрий день. Добрий день. Дякуємо, що прийшли сьогодні до нас. І що розкажете про захід, який відбувся попри все у війну в Україні. І це вже не перший захід. Тому що минулого сезону також був фешн-показ, але цього року він особливий. Він буде в супроводі симфонічного оркестру, і моделі могли бути, хто забажає. Тобто це могли бути ті люди, які не спеціально вчилися, а які просто захотіли взяти участь у такому показі. Яка мета була саме цьогорічного «Осінь-зима», ось цього показу, і що найбільше вам хотілося б показати цього разу? Ну, ось як ви сказали, що мета цього річного показу, вона саме така, щоб кожна дівчина, кожна жінка, кожен чоловік та хлопчик, вони мали змогу попри все вийти на подіум. А незважаючи на свій вік, на свої параметри, на свої вподобання, чи мали вони модельний досвід, чи не мали, просто щоб вони відчули себе жінками та гарними чоловіками і мали змогу у війну вийти і показати вбрання наших українських дизайнерів. Всі наші моделі, вони, ну, це здебільшого жінки, як правило, так виходить, що є чоловіки, да, є чоловіки, але є хлопчики. Це маленькі хлопчики, тому що чоловіки займаються зараз іншим, і це правильно, так. Але дівчата, вони мають змогу, і вони мають цю можливість відчути себе дівчатами, жінками, незважаючи на наш стан війни у Україні, завдяки цим хлопцям, вони мають відчути, що вони жінки, що вони красиві, вродливі, і що вони також мають момент цих позитивних емоцій, цієї радості, яку саме ми хочемо дати їм на показі. Скільки дизайнерів брали участь у показі? Чи були це дизайнери лише з Дніпропетровської області, чи з усієї України, а можливо, з-за кордону? На даний момент у нас зареєстровано 13 дизайнерів. Це не лише дизайнери з Дніпра, вони також є, але це така дуже обширна географія України. Це Львів, Одеса, Харків, тому що там, незважаючи ні на що, дизайнери працюють та відшивають. Це Київ, це Чернівці, це деякі бренди, деякі дизайнери, як, наприклад, Таня Момат, вона зараз у Естонії, але вона онлайн надає нам колекцію для того, щоб дівчата вийшли у її одязі. Тобто не лише українські бренди, але й можна сказати, що вже з європейським нахилом бренди такі. Так, але все ж, мабуть, ті ідеї їхні, які вони розробляли, які вони почали робити ще в Україні, вони також залишаються такими. І чи вони додавали чогось, щоб весь світ зараз звернув увагу на Україну, на те, що у нас зараз є, і ось саме таким чином привернути увагу. Да, вони презентують себе як саме український бренд, який зайшов до європейського ринку. Тобто там ні в коєму разі не забуті саме українські мотиви, українські традиції, коріння українські, і там презентують саме як український бренд, суто український, тому що це зараз, ну, можна сказати, на хвилі, це зараз в топі в Європі, і наші дівчата та хлопці, дизайнери молоді, вони користуються цим, і це дуже добре, тому що треба не на різних напрямках саме українське у світ. Так, і автентичні є наряди, є вихід наших дизайнерів на світову арену, ми вже бачимо. І зараз є деякі елементи колекції, які користуються величезним попитом серед людей усього світу. Коли рівнялися українці на дизайнерів світових, так, і ось ми знали, що ось зараз, наприклад, є там декілька, на кого увесь світ дивиться, то зараз можна сказати, що українці вже себе впевненіше почувають, вони розправили крила, вони борються так само і доводять усім, що можна використовувати нашу вишиванку, можна показати, які ми можемо бути гарними, і як ми бачимо моду
бачимо це мистецтво? Так, звичайно, тому що є у колекціях і автентичні мотиви, саме вишивані мотиви, а є такі ось як у Тані, це капсульні гардероби, коли ти одягаєш декілька речей, їх можна змінювати, і це дуже зручно для сучасної жінки. А окрім капсульних гардеробів, окрім вишиванок, у нас представлені, наприклад, бренди весільних суконь та вечірніх суконь. У нас представлені дитячі ретро-колекції, представлені святкові дитячі колекції, стильний кежуал. Основний мотив цьогорічного сезону – це осінь-зима та саме таке святкове вбрання. Показ проходить у супроводі симфонічного оркестру, і це вже диктує певні умови у стилі самого напрямку показу. Тобто це не може бути якийсь спортивний костюм, це не може просто бути якась джинса та там сорочка. Тобто це щось повинно бути елегантне, стильне, вишукане. Так, тому що коли ти йдеш по подіуму, а у тебе поза тобою грає симфонічний оркестр європейського рівня. Диригент буде Ігор Пучков, він відомий диригент не лише в Україні, але й за її межами, то ти маєш відчувати цей одяг на собі дуже вишукано, легко, елегантно. І тому ми підбирали саме такі бренди, які б змогли відповідати вже стилю самого показу. З приводу моделей, чи був прискіпливий відбір, адже справді потрібно нести цю моду, потрібно знати, як це робити. А ті люди, які ніколи не мали участь, не брали участі в таких показах, можливо, вони десь не знають, як це повинно бути, як треба правильно це подавати. Дивіться, я вже спочатку казала, що цього разу ми вирішили дати можливість вийти на подіум всім. Але ми розуміли, що не всі можуть навіть ходити на підборах, тому що це мистецтво. І ми для всіх бажаючих проводили уроки попередньо до самого показу, запрошували на уроки з дефіле з нашим режисером-постановником, щоб дівчата, вони просто пройшлися, впевнено навчилися ходити на підборах, щоб вони вивчили основні повороти саме з дефіле. Це у них було у дітей так само, тому що не всі діти, які приймають участь, вони ходять до модельних шкіл. А діти просто, їм подобаються такі свята, і вони приходять. Але ми також їх запрошували на уроки, щоб вони, трошки себе комфортніше відчували вже на самому показі. А щодо відбору моделей, не було у нас, наприклад, таких, що модель повинна бути 90-60-90. Ні в якому разі, тому що в житті всі люди різні. І ми брали всіх моделей у кожного дизайну наразі є одяг на різні розміри – від XS до XL. У нас є моделі від XS до XL. Тобто немає таких прям стандартних всіх S-очок, як казали, що навіть весільні сукні, M-очки та L-очки також хочуть виходити заміж. І тому відшивають на всіх бажаючих. І це дуже гарно, тому що кожна жінка, вона має відчувати себе жінкою, вродливою. А одяг лише підкреслювати це. Вік. Вік до 60 років, але зазначено було до 99. Чи були такі люди, які хотіли прийти до вас, але мали вже достатньо зрілий вік? Вони до нас і прийшли, тому що ось 60 – це той вік, який у нас є модельний зараз на нашому показі. І такі дівчата, вони сказали, що ми хочемо прийти, щоб зробити виклик самій собі. Тобто, щоб я сама собі довела, що я можу вийти на подіум. А вихід на подіум – це не просто ти вийшов, там прийшов. Це величезна відповідальність перед собою та перед іншими. Це величезна напруга, тому що ти хвилюєшся, на тебе дивиться дуже багато людей, на тебе дивиться через монітори камер, фотоапаратів, і ти хвилюєшся. Але дівчата, вони виходять, попри все, дуже вродливі, красиві, і доводять всім і собі, що вони це можуть. Ви знаєте, цього року це справді виключення, і цікаво подивитися, що з того вийшло. Була підготовка. Скільки часу ви все це готували? Це ж треба було від організації і до
підбору моделей до усього іншого, все переглянути, все по дрібницях з'ясувати і зробити вже готовий варіант. Чи все готово? Дивіться, ідея другого сезону виникла, як лише завершився перший сезон у травні, а сама активна підготовка почалася за 2 місяці до 12 листопада. Наразі я можу сказати, що так, все готово на 99%. Ну, завжди треба залишати той 1%, коли треба понервувати і попереживати, що ж там не готово. Але так я вже почуваюся трохи спокійніше, тому що розумію, що багато чого підготовлено. Залишилось там декілька днів, щоб якісь такі дрібниці утрясти. Але все, що має було бути готово на цей час, все готово. Ну так, а на вас велика відповідальність, тому що ви відповідаєте за організацію. За організацію усього так. заходу, так. усього дійства. З приводу переселенців, ви говорили вже до ефіру, що є дуже багато людей, які переїхали з інших місць. Вони зараз є тут у нас в місті і будуть представляти також наряди. І вони разом з вами влаштовували оце велике свято, яке буде. Да, вони приймають участь, дітки-переселенці, а переселенці вже не лише діти, а й дорослі. І найголовніше, що у нас приймають участь дівчата, волонтери, військові. Тобто їм, як дівчата кажуть, нам хочеться хоч на день зняти берці, взути туфлі на підборах та вийти на подіум. Це просто, це дорого коштує, коли дівчата ось так хочуть хоч на якийсь день, хоч на якусь годину забути все, що відбувається у нас в Україні і відчути себе жінкою. У нас одна дівчина, репетиція у нас зранку починається з 10-ї години, і якраз перша репетиція, де дівчата, ці приймають участь, вона на 10-ї. Одна каже: Світлана, я можна прийду трошки пізніше, ви мені все потім пояснити, в мене делегація там з Канади, в мене там треба домовитися. Можна? Я кажу, можна, звичайно, тому що це свято для вас, і ви маєте не розриватися у цей день, зробіть всі свої справи, а потім приходьте, я впевнена, що ви вийдете на подіум, буде все гарно. Я кажу, навіть якщо ви щось забули, ніхто не знає, що там мало бути. Ви йдете, ніби нічого не сталося. Це така, установка для всіх моделей. Окрім них і постановника, ніхто не знає, як має бути. Головне – посмішка на обличчі, впевненість і вперед. Світлано, а ви будете про них говорити так, що вони військові, що ця дівчина ще вчора була в берцях, а сьогодні вона вже перевдяглася в гарні сукні і в туфлях? Так, саме будемо, звичайно, говорити, тому що вони заслуговують особливої уваги, особливої пошани. Буде також і благодійна частина заходу. Розкажіть трошки про неї, будь ласка. Так, ми запропонували нашим партнерам взяти участь у акціоні і розіграти певні подарунки серед гостей на користь наших бійців, на користь нашої ЗСУ, а конкретніше це аеророзвідки. А ми будемо розігрувати, наприклад, фотосесії від однієї з найвідоміших компаній, продакшн-компаній в Україні, Люстреарт Груп. Вони дають фотосесію годинну у студії та з їх фотографом. Це ми розіграємо. Будемо розігрувати деякі речі від дизайнерів. Тобто початковий лот буде від 500 гривень, і хто дасть більше на цьому аукціоні, той отримує подарунок від наших партнерів. І всі ж кошти підуть на благо ЗСУ. Тобто благодійний захід влаштовувати. Насправді зараз багато чого влаштовується в місті, і кожна сфера, кожна там індустрія, яка є, вони всі хочуть, звісно ж, зробити усе можливе, аби в Україні поскоріше була перемога. Да, тому що всіма можливими способами не можна. Хтось просто донатить, а хтось просто приходить на такі заходи і ще додатково допомагає таким чином. Не можна зараз, мені здається, втрачати жодної можливості, щоб допомогти бійцям, медикам, не лише ж ЗСУ, як воїни, тому що і медики, вони також потребують нашої допомоги, саме польові медики. Тому ми користуємося кожною можливістю, щоб допомогти і пришвидшити той момент, коли можемо здихнути вільно і забути, що таке тривога. Справді, захід великий буде. Скільки людей плануєте розмістити? Приблизно. Я плюс-мінус вже розумію, якщо у нас приймає участь 100 моделей, тобто це не маленька якась така гурток, як то кажуть, то гостей ми плануємо зустріти від 300 до 400 гостей на цьому заході.
вже масштаби ростуть, і наступного разу, мабуть, буде ще більше. Я... Чи будете ви відмовлятися від тієї ідеї обирати моделей не професійних, а просто тих людей, які хотіли би показати ще себе? Ні, ми ніякому разі не будемо відмовлятися від цієї ідеї, тому що навіщо забирати цю можливість бути моделлю? Не всі, наприклад, в дитинстві мали змогу стати моделлю, ходити у модельну школу і потім сказати, що я працюю моделлю. Хтось собі мріяв, а мрія не збулася, тому давайте зробимо так, даєте щоб, шанс, да, так, щоб мрія збулася вже у більш такому дорослому віці, це нормально, мрія повинна збуватися у будь-якому віці. Можливо, хтось хотів би ще долучитися, але цього року вже, мабуть, не встигнуть. Ну, лише у якості гостей можна прийти на сам захід і вже прийняти участь. Це ж готуватися треба було, так? І треба було розуміти, що це той захід, де не можна схибити, де так. Треба знати, як пройти, що треба потім зробити, як повернутися, як себе подати. Так, звичайно, тому що у нас постановник тісно співпрацює з оркестром, з музикальним керівником, і ми під кожну кількість моделей у виході прямо прописуємо кількість, тривалість композиції. Композиції у нас будуть лише класичні, це Моцарт, це Вівальді, це Штраус, тобто все світова класика, і кожен показ буде супроводжуватися саме грою симфонічного оркестру. Ми хотіли дати змогу відчути моделям, що вони не тільки мають нести свій одяг, ну, свій образ на собі, але й слухати, чути цю класичну музику. Тому що зазвичай на показах використовується музика або сучасних співаків, співачок, або там, трошки там несучасних. Але ось саме класичні композиції – це щось таке цікаве, новеньке. Я розумію, що це не вперше у світі, але ось такого масштабу, що по Дніпрі, ну, це одне з перших. В Дніпрі не було ще такого. Чи будуть запрошені гості, хто буде, можливо, співати, якісь номери свої показувати? Угу. Так, звичайно, тому що просто дивитися на моделей та слухати оркестр – це одне, але ж хочеться щось, якусь різноманітність. Ми запросили дівчат Ольгу та Аню Войцеховські. Дівчата, вони приймали участь у «Голосі країни», це наші місцеві корінні дніпропетровські співачки. Зірочки, зірочки вже? Да, вони зірочки, вони співають на багатьох заходах у Дніпрі, по за межами Дніпра. Ми запросили їх також співати. Вони брали участь, відкривали минулорічний сезон, і ми також запросили їх взяти участь і у цьому сезоні. Окрім того, для гостей приготовлена величезна фотозона, де можна зробити красиві фотографії. Тобто, дуже багато буде ще подарунків від наших партнерів у форматі розіграшу. Тобто у нас є партнери і Millennium, і MyPlay, дитячий магазин, Канцлер, Beauty Pro, це косметичні бренди. Вони просто надають подарунки для гостей, і ми вже у форматі розіграшу на кожному квиточку є номерки, і ми розігруємо, щоб гостям вони не лише подивилися, послухали, а й багато з гостей пішли з чимось таким матеріальним з цього заходу. Тобто він буде такий різнобічний, не можна сказати, що просто сидіти будуть та дивитися на те, як ходять моделі по подіуму, що будуть і дивитися, і слухати, як то кажуть, усі органи чуття будуть задіяні. Культурна програма, да, культурна буде програма обов'язково, вона, да, то, да, звичайно, що це цікаво, це добре, і що ще дуже важливо, що буде і благодійна така складова, яка зараз нам усім дуже потрібна. Я вам дякую, що ви сьогодні були у нашій студії. Бажаю успіхів, бажаю успіху в цьому заході. Оце вже скоро, 12 листопада, це неділя. І я думаю, що потрібні в місті такі заходи. Ми маємо змогу жити у великому такому мегаполісі. І зараз багато тут людей, не лише місцевих, а й переселенців. І хочеться, щоб все ж невеличке свято, а таки у нас відбулося. Світлана Старостенко, організаторка заходу, сьогодні була в нашій студії. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І зустрінемося з вами вже завтра. А наше відео ви можете побачити у Ютубі. До побачення!